Несподівані укуси тварин. Що робити, аби вберегтись від сказу? Олександра потерпіла від укусу безпритульної собаки під час прогулянки в центрі міста. Розповідає, це сталося зовсім неочікувано, адже собака поводилась абсолютно спокійно. Це сталося дуже раптово, я просто проходила повз маленьку таку собачку. Вона не подавала ніяких признаків агресії, вона нічого такого не гавкала навіть на мене. Просто така, ой, яка мила собачка, я до неї навіть не підійшла, і просто я проходжу повз і відчуваю біль в нозі. І вона мене, я потім дивлюся, що вона мене вкусила. Олександра протягом місяця отримувала уколи. В день після уколу та через день після уколу тобі дуже погано, ти не можеш майже нічого робити, і це було жахливо. Ти просто якийсь безпомічний, просто лежиш цілими днями в ліжку і все. Через укус тварин можна заразитись сказом. Сказ – це вірусне захворювання, яке має найбільший рівень смертності серед усіх інфекційних хвороб людини. Тож ми дізналися у фахівців, що робити, якщо вас подряпала чи вкусила тварина. Аби не заразитись цим небезпечним захворюванням, одразу після укусу потрібно обробити рану та звернутись до лікарні за професійною допомогою. Якщо укус за руку, там за обличчя, тоді вже треба комбінована вакцинація, людину потрібно госпіталізувати, потрібно уколати гемоглобулін і також цих 5 вакцин. Укусила, наприклад, тварина за іншу ділянку, за ногу, так? Тоді от і людина, собака, наприклад, була не вакцинована або чужа, вона не може за нею спостерігати. Тоді потрібно людині вакцинуватися. Назначається 5 вакцин, протягом місяця складається графік вакцинації, і далі вже от людина ходить у ті терміни, які треба на вакцинацію. Якщо тварина, яка вкусила людину, була невакцинованою, то людині треба щепитись після укусу. Собака, наприклад, тварина була вакцинована, от вакцина вона йде до року часу, то їй не потрібно вакцинуватися, просто вона дивиться за собакою до 10 днів. Якщо з собакою немає ніяких проявів, от вона не пригнічена, вона не помирає, з нею все нормально, їй не потрібно вакцинуватися. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, собаки є основними носіями сказу. Прояви сказу вже зазвичай можуть проявлятися вже аж після півроку. Вірус в організм людини потрапляє зі слини. Потрібно, щоб собака або ослинила людину, або прокусила. Якщо вона була заражена вірусом сказу, він починає розвиватися. При укусі тварини необхідно одразу звертатись до лікарні, аби зберегти своє життя. Вікторія Макайда, Діана Чигак, Чернівецький репортер, телеканал Сі4.